Вітаюся, глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні у нас гостя – психолог Олеся Гузенець. Говорити будемо про важливість психологічної підтримки наших військових. Адже знаємо, що зараз наша країна переживає не найлегші часи, і психологічна підтримка один одного важлива, як ніколи. Вітаю вас у нашій студії, дякую, що прийняли наше запрошення. Давайте от з цього розпочнемо. Один на фронті, інший в тилу, багато родин роз'їхалися. Як в цей такий складний період життя підтримати один одного і психологічно допомогти? Добрий день всім шановним слухачам і вам. Ну, почну спочатку. Спочатку війни ми всі вже пережили такий посттравматичний розлад і всі вчимося жити в нових реаліях, в нових умовах. Дуже добре, коли людина вміє контролювати своє життя, коли вона планує, коли вона бачить своє майбутнє, так би мовити, поетапно. І тоді наша психіка ресурсна, тоді ми спокійні, тоді наше життя сплановане. Зараз, при теперішніх умовах, в час війни, всі, так би мовити, завмерли. Всі, так би мовити, застигли на якомусь певному етапі і не знають люди, і всі ми не знаємо, чого очікувати. Чи планувати, чи не планувати, хотіти, чи все-таки десь почекати. Основний такий акцент ми маємо зробити зараз, це ми маємо зрозуміти, що плани мусять бути в нашій голові, ми мусимо хотіти, ми мусимо планувати, але ми маємо розуміти, що це мають бути недовготривалі плани. І чим краще ми це зрозуміємо, тим краще ми будемо почуватися, тим краще наше психічне таке здоров'я буде, так би мовити, покладемо галочку, що зараз ми в такому стані, що наші плани мають бути недовготривалими. І коли ми це розуміємо, ми тоді стаємо сильніші, бо, як кажуть, якщо ти не можеш вплинути на ситуацію, зміни ставлення до неї. Отже, ми мусимо навчитися зараз і жити, і воювати одночасно. Тому перше таке, на чому має зосередитись пари, це є кохання. Кохання мотивує, кохання окрилює, кохання додає сил, кохання дає стимула до завтрашнього дня, до майбутнього. Але кохання так само потребує підтримки. Чому зараз багато пар, особливо у людей, де жінки, так би мовити, у певній безпеці, а чоловіки або на передовій, або лишилися на окупованих територіях, а жінка з дітьми виїхала. Стосунки, так би мовити, нівелювалися. Як ми можемо це все пояснити? Кохання зараз не на часі, почуття зараз не на часі. Тобто люди відкладають, ага, я поки що мушу волонтерити, я мушу займатися певними справами, я мушу зробити зараз це, бо воно важливіше, а почуття почекають. Я мушу зайнятися дітьми, бо діти так само в емоційному певному розладі. Я мушу зайнятися собою, а зараз, ну, почекай трошки, почуття відкладаються. І отакі всі моменти, вони відсторонюють людей один від одного. І саме основне, ми мусимо зрозуміти і паримося зрозуміти, що зараз такий настав момент, коли сім'ї роз'єднані, що є час погорювати один за одним. Це такий хороший такий момент зрозуміти, що дійсно та людина мені потрібна. Дійсно я, не дай Бог, можу втратити. Дійсно я кохаю, дійсно я люблю. Бо як кажемо, що завжди ми розуміємо лише тоді, коли починаємо втрачати. На жаль, але воно так є, і наше мислення так чомусь складено. Що робити, щоб наші почуття все-таки залишались на тому рівні до 24 лютого, так би мовити, сказати? Спілкування. Перше, спілкуйтеся за любої нагоди. Немає нічого поганого, якщо жінка телефонує чоловікові на передовій. Немає нічого поганого, якщо вона йому пише про звичайні побутові речі. Вона дуже добре, якщо жінка пише про свої будні, зварила вечерю, підготувала дитину до екзамену з математики, розповіла про успіхи дітей в школі, розповіла про свої буденні робочі дні. Це все чоловіків мотивує. Військові, чи то чоловіки, чи то жінки, воюють за ідею. Ідея – це є я заради когось. Тут,
Я ризикую своїм життям заради своїх дітей, сім'ї, держави, майбутнього. Тобто у кожного військового, у кожної військової має бути ідея. І вони йдуть за тою ідеєю. Ця ідея їх гріє, ця ідея їм додає сил, ця ідея зберігає їхнє життя. І чим більше жінки у тилу будуть надавати ту ідею, той мотив, той стимул, тим краще чоловіки і жінки там на передовій будуть мати стимул для того, щоб зберігати власне життя. Дуже добре, якщо ви спілкуєтесь чи то телефоном, чи то смс-повідомленнями, месенджер, вайбер, зробити, так би мовити, ритуал. Тобто нехай це буде зранку смс-ка, ввечері смс-ка. Нехай це будуть буденні життєві фотографії. Нагадуйте чоловікові, нагадуйте дружині, що тут спокійно, що тут затишок, тут майбутнє. І заради оцих таких моментів люди там на передовій гріють власну душу, згадують, мотивують себе спогадами, планують. Дуже добре проговорювати плани на майбутнє. Це додає сил і стимулу людям повертатися. Тобто заради цього майбутнього, заради майбутнього сім'ї, заради майбутнього дітей – військові повертаються, військові зберігають власне життя, військові хочуть цього майбутнього, і заради такої ідеї вони мотивовані. Мотивовані до перемоги, мотивовані до збереження власного життя, мотивовані до того майбутнього, яке дійсно настане після перемоги. От правильний, точніше, в потрібний момент сказані правильні слова деколи можуть відіграти дуже важливу роль, дуже важливе значення. Про що в цей період варто говорити найчастіше, доносити найбільше, якось найглибше? Ну, завжди найпотрібніші слова – це «я тебе люблю, я тебе чекаю». Що мають зробити жінки в тилу? Травму переживають не лише люди на передовій, а і тут ті, хто, ну, так би мовити, у відносній безпеці. Люди у постійному переживанні за життя коханих, рідних, близьких людей, вони можуть більше травмуватися, ніж люди на передовій. Тому що люди на передовій не мають часу на емоції. Їм потрібно вижити, бо там стріляють. Жінки, маючи, так би мовити, більше вільного часу, вони, ну, накручують собі кіно, можна так сказати, в лапках. Події, які не мають місця в реальному житті, але за рахунок оцих неправильних думок жінки стають тривожні, стають нервові, стають роздратовані. Цей момент не треба телефонувати і писати своїм коханим, своїм близьким. Краще це зробити з людиною, яка так само у відносній безпеці. Тобто людина в тилу має спілкуватися з людиною в тилу. Це може бути мама, сестра, подруга, кума, знайома, психолог, колега на роботі. З людьми, такі, які знаходяться з тобою в тилу, можна обговорювати різні моменти, переживання, страхи, розпачі, плач. Нехай це буде різного роду моменти, але обов'язково це треба проговорити з людиною, яка так само в тилу. Після того, як ви викинули всю негативну енергію, викинули всі свої переживання, лише тоді спілкуйтеся з людьми, які дійсно там, де військові дії, тому що людина, яка зараз на війні, вона, їй не потрібні ваші плечі, їй не потрібні ваші переживання, їй наоборот, навпаки, потрібні моменти підтримки. От я тебе чекаю, у нас все добре, ти переживай за себе, бо у нас оце. Ви розставляєте по поличках, і ви ресурсні, і ви мотивовані, і ви спокійні. І цей спокій ви передаєте тій людині, з якою ви спілкуєтесь. А обов'язково має бути спілкування тут, серед людей. Люди, які є близькими тих жінок, тих чоловіків, у кого зараз рідні, близькі, чоловіки, сини, брати на передовій. Завжди будьте поряд. Спілкуйтеся якомога частіше. Основне ваша функція – це слухати. Тому що людина, яка переживає, яка в травмуючому такому стані, вона хоче говорити. Завдання – слухати, не аналізувати, почути, не переконувати людину в чомусь іншому. Деколи той, хто жаліється, він просто хоче виговоритися. Йому не треба оцінку, йому не треба пораду, йому треба можливість виговоритися. Тобто за рахунок мови викинути всі свої негативні переживання.
завдання – дати можливість поговорити, дати можливість поридати, дати можливість погорювати. Оце все потрібно тій людині, яка постійно переживає за своїх близьких і за коханих людей там на передовій. Оцей підвищений рівень тривожності один за одного. Як з ним боротися, чи взагалі потрібно це робити, і чи є якісь способи, щоб сконцентрувати свою увагу на своїй роботі і продовжувати робити те, що ти маєш робити на своєму місці? Спосіб є, і він називається рутина. Чим більше рутини в нашому житті, як би воно банально не звучало, але рутина нам допомагає відволікатися. Це є робота, це є хатні справи, це є діти, виховання, це є навіть догляд за домашніми тваринами. Тобто, коли людина чимось зайнята, вона не має часу переживати. Вона у цей момент зосереджується на тій роботі, яку вона виконує, на якій вона зосереджується і від якої вона чекає позитивного результату. Тобто, рутина має бути основна. Наступний такий момент – робити паузи від читання і слухання новин. Новини передають негатив. І чим менше тих новин ми сприймаємо, тим менше ми накопичуємось негативною енергією, і ми можемо переключитися на якісь інші справи. Займатися, спілкуватися і завжди думати про себе. Якщо ви займаєтесь особливо улюбленими речами, то ви завжди будете переключені. І включатися лише тоді, коли дійсно, як я казала, що якщо ви налагодите певні ритуали в своєму житті, зранку ви поспілкувалися з людиною своєю близькою, і нехай то буде увечері. Тобто нехай то буде відведений певний час на ту людину, дійсно, якій ви маєте приділити час. І ви в цей час вже будете готові сприймати інформацію, ви будете готові чекати, ви будете готові спілкуватися. Це можуть бути банальні речі, це можуть бути фотографії дітей, це можуть бути навіть онлайн-вечеря, коли ви можете бути на відеозв'язку з коханою людиною, ви можете навіть повечеряти разом і згадати такі сімейні вечори або такі пікантні певні моменти з власного мирного, так би мовити, життя. Дуже добре, якщо ви маєте певні якісь кодові слова в родині або якісь ласкаві прізвиська. І ви один одного називаєте такими словами приємними, вони додають таких теплих моментів, теплих спогадів, і реально вони дають надію на те, що скоро люди зустрінуться. Ще один момент, завжди жінки військових жаліються на те, що чоловіки закриваються, а в цей час жінки відчувають самотність і непотрібність. У цей момент потрібно жінці зрозуміти, що мова йде не про неї. Вона не винувата. Мова йде про специфіку характеру чоловіка. Вони перебувають у таких умовах, які навіть фільми не могли передати в мирний час. І якщо чоловік буде розповідати про свої переживання, розповідати про свої страхи, свої побоювання, це може виявитися як слабкість. І не кожен з чоловіків готовий показати власну слабкість своїй коханій людині. Тобто, вони завжди в нас такі герої, геракли, і нехай такі лишаються. І жінки мусять розуміти, що не їхня вина, а специфіка подій, специфіка місця, специфіка власного характеру чоловіка. Чоловік може закритися, але ненадовго. Ще один такий момент, що коли повернеться чоловік або кохана людина, або дружина з зони бойових дій, на жаль, але відносини потрібно буде будувати по-новому. По-новому потрібно буде знайомитись, по-новому потрібно буде звикати один до одного, бо обставини нас змінюють. Ми дорослішаємо, ми черствіємо, ми міняємо навіть свої погляди на життя. І ці моменти вже люди мусять прораховувати, що з передової може прийти зовсім інша людина, з якою потрібно буде налагоджувати нові стосунки. Але наразі ми мусимо навчитися говорити слова любові, слова підтримки, чекати. І обов'язково людина по той бік мусить знати, що тут є майбутнє, заради якого вона там зараз ризикує життям. До прикладу, чоловік займається військовою справою, жінка в цей час виконує набагато більше домашніх справ, адже на її плечі лягає фактично весь спектр домашніх клопотів. Чи може така перезавантаженість фізична виливатися потім в агресію? Так, агресивність буде присутня. І, як правило, завжди та агресивність виплескується саме на домашніх. Тобто то діти або батьки.
Наразі жінки мають зрозуміти, що не всі справи зараз треба виконувати. Треба дозувати. Зараз роблю це, завтра зроблю інше. І не буде катастрофи, якщо я цього не зроблю. Тобто є речі, які можна відкласти на потім або не зробити зараз. Не треба накопичуватися непотрібними справами. Треба зробити зараз те, що нагально треба. Ну, там поїсти, виспатися обов'язково. Жінка так само мусить бути в ресурсі, бо вона є берегинею сімейного очага, вона є, по-перше, матір'ю, а мама завжди мусить бути люблячою. І якщо мама любляча, спокійні діти, тоді спокійніше і дружині. Дуже добре, якщо вона жінка, яка чекає, має людину, з якою вона поспілкується, тобто вона постійно буде на контакті з кимось, хто буде її підтримувати. Якщо є дорослі діти, то десь відсоток домашніх справ треба перекладати на їхні плечі, просити допомогу. Ніколи не боятися просити допомогу. Якщо ти просиш, то, як кажуть, просіть і дасться вам. Оце, як ви кажете, невизначеність. А що буде далі? Тобто це може бути причиною багатьох таких хвилювань, переживань, зайвої стурбованості. Як можливо жінкам зараз знаходити спосіб заспокоїтись і залишатися в цьому ресурсі? Адже, щоб дарувати спокій іншим, спочатку потрібно заспокоїтись самому. Основне наше завдання – це не очікувати швидкого завершення даних подій, тому що ніхто не знає, як довго ми можемо бути в стані війни. Тому очікування не мають бути присутні в нас. Ми мусимо, ще раз наголошу, навчитися і жити, і воювати одночасно. Жінки для того, щоб бути в ресурсі і менше накопичуватися негативу, мусять знайти ті важелі, які важливі зараз у цей момент життя і у такий період невизначеності, коли ми не знаємо, що буде завтра. Радіти життю зараз. Нехай то буде прогулянка лісом. Нехай то буде телефонна розмова з подругою. Нехай то буде ранішня кава. Нехай то буде прочитана казка вечором з дитиною. Нехай то буде перегляд фільму, який давно ви хотіли переглянути, але ніколи не знаходили на це час. Тобто пауза у житті, вона корисна. Тому що чим частіше ми ставимо своє життя на паузу, тобто приділяємо собі час, тим краще ми потім включаємось. Навіть телевізор, коли виключити, він включається потім набагато краще, ніж якщо він постійно працює. Ну, та це так, як порівняння. Людина в якоїсь мірі так само машина, яка мусить перезагружатися. Сон. Здоровий, повноцінний 7-8 годин сон. Тоді людина перезавантажується, мозок відпочиває. Так само дуже добре читати книжки. Людина, коли читає, вона занурюється у події, які відбуваються там, у книжці, і переключається з реальних подій на події вигадані. Це саме фільм, це саме книжечка розказування якоїсь певної історії. Слухайте власних дітей. Діти будуть розповідати про звичайне рутинне життя. Вони будуть розповідати звичайні, цікаві, веселі речі, які будуть так само переключати ваш мозок. І ви будете бачити, що майбутнє – це не завжди хвилювання і тривога. І звичайні побутові речі, заради яких варто жити. Тобто можемо говорити, що нашим завданням в першу чергу є фільтрування інформації і випромінювання позитиву. Так, так. Обов'язково позитив мусить бути завжди. І чим більше посмішок, тим більше позитиву. Угу. І наостанок, що ви побажали нашим телеглядачам? Ну, перше, що би я хотіла побажати нашим телеглядачам, це жити не за планом, а жити за цінностями. Кожна людина має певні свої цінності, і чим краще людина знає, чого вона хоче, чого вона потребує, що дає їй сили і радість, тим вона може легше відповісти на питання, де, коли, чому і з ким. Цінності – це можуть бути люди, які навколо нас, і турбота про них. Оце такий важель, який додає сил, додає наснаги до розбудови нашого майбутнього. Спати, сон, здоровий сон, пити багато води, тому що наш організм мусить накопичуватися рідиною, ми тоді свіжі, тоді цікаві, тоді наш мозок краще працює і наші думки ясніші.
завжди переключатися, робити паузу від негативних новин, від того всього, що крутиться і в інтернет-просторі, і в засобах масової інформації. Не забувати основні слова. Я тебе люблю, я тебе чекаю, обов'язково. Перезагружатися гумором і обіймами. Їх має бути тепер в житті дуже-дуже багато. І основне – це вірити в перемогу. Дякую вам за цю розмову. Дякую. Нагадую, що це була програма «Діалоги». Сьогодні у нас у гостях Олеся Гузанець, психолог. І говорили ми про психологічну підтримку наших військових, передусім родиною, про її значення, необхідність і основні лайфхаки. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Залишайтеся з нашим телеканалом. На все добре.